Музичні фантазії на Слобожанській землі проходять вшосте. Спочатку це був міжнародний конкурс піаністів. З роками рамки заходу розширили. Конкурс – це змагання, це вже результат роботи. А нашим молодим виконавцям завжди хочеться ще творчого спілкування, хочеться обміну досвідом. І тому в рамках цього конкурсу «Слобожанська фантазія» був зароджений оцей фестиваль класичної музики, який має ту ж назву «Слобожанська фантазія». У день відкриття фестивалю в залі Сумської філармонії – аншлаг. Особливою популярністю цей захід користується у студентів Сумського училища мистецтв і культури, яке, до речі, стоїть у витоків конкурсу. Минулому році була «Слобожанська фантазія», мені дуже сподобалось, тому що концерти дуже яскраві і представники з інших країн дуже гарно виступали, і мені сподобалось дуже. Я тут, тому що я дуже люблю музику і я… Пишаюся тим, що я сама музикант і дуже хочу послухати. Дуже цікавий фестиваль тим, що є можливість у нас побачити різних відомих виконавців і є чому повчитися у них. От майстерності їхньої, дізнатися, як вони працюють над собою. У пошуках прекрасного під одним дахом зібралися і зовсім юні, і вже досвідчені музиканти. Я сьогодні тут, щоб послухати неймовірну музику. Мені тут Я сподіваюся, що тут буде дуже гарна, чудова та така лагідна музика. Я вважаю, що цей фестиваль дуже потрібний, тому що тут має можливість молодь розкривати свої таланти. Дуже цікаві майстер-класи. І я приїхала сюди на цілу неділю, щоб повчитися, щоб прийняти педагогічний досвід. Для цього в рамках фестивалю проходять майстер-класи. Серед найвідоміших викладачів – доцент Московської консерваторії Юрій Діденко. Мені здається, що рівень росте. Тому що сьогодні, наприклад, я просто був дуже рад, тому що всі студенти, з якими я займався, були дуже цікавими і показали свій рост, тому що я знаю деяких із них. На «Слобожанській фантазії» маестро привіз свою ученицю, піаністку з Туреччини. Саме вона сольним виступом відкриває перший день фестивалю. Четвертий або п'ятий раз тут була. Раніше на конкурсі участвувала, потім ще раз тут в залі грала сольний концерт. І зараз ще буду зіграти. На цьогорічній слобожанській сцені пофантазують також сумські та харківські музиканти. Загалом фестиваль класичної музики триватиме 5 днів. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.